Параграф третій. Утворення Русі України, роль Києва у виникненні держави східних слов'ян. Ви вже знаєте, що у 7-8 VII століттях південну групу східних слов'ян очолювали князі дулібів волинян, а в 9 столітті цю роль перебрали на себе полянські князі. Автор повісті минулих літ називає їх «мужами мудрими і тямощими. За твердженням літописця саме з полян походять й перші київські князі, кий його братищик Хорив і сестра Либідь. Із цими князями Нестор літописець пов'язує будівництво Києва, названого на честь старшого з братів. Попри легендарний характер, оповідь літописця має історичну основу. Зіставивши свідчення літопису з тогочасними візантійськими джерелами, історики дійшли висновку, що князь Кий жив неймовірніше у VI столітті. Він відзначався неабияким хистом полководця, його приймав у себе візантійський імператор. Для автора літопису, це є. Незаперечним свідченням шляхетного князівського походження Кия. Краще один раз побачити. Монумент споруджений у 1982 році на ознаменування 1500 річчя Києва, розташований на набережній Дніпра неподалік мосту імені Патона. Композицію скульптор борода, архітектор Фещенко виконано скованою міді у вигляді плоского човна у човні фігури легендарних засновників Києва братів Кия, Щека та Хорова і їхні сестри Либеді. Коли ж поляни жили осібно і володіли родами своїми, то було між них три брати одному ім'я Кий, а другому щек, а третьому хорив і сестра їхня Либідь. І сидів Кий на горі, де нині узвіз борочів, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щекавицею, а хорив на третій горі, од чого і прозвалася вона Хоривицею. Зробили вони городок, і на честь брата їхнього найстаршого назвали його Києвом. Одних ото є поляни в Києві і до сьогодні, а по сих братах почав їхній держати княжіння в полян. Підтверджують слова літописця і дослідження археологів. У різних частинах міста вчені виявили скарби візандійських та арабських монет 6-7 століття, що засвідчує широкі торговельні зв'язки тогочасного Києва. Місце, де постав Київ напрочуд вдале, майже неприступний правий берег Дніпра височіє над лівим. Тут проходила межа між лісостепом і лісом. Кілька річок збігали схилами у Дніпро, яким пролягав торговельний шлях із варяхів у греки. Землі навколо Києва славилися родючістю, а ліси були густі і багаті на дичину. Це давало можливість полянам будувати укріплені поселення, розвивати землеробство скотарство та різноманітні ремесла. Тож не дивно, що згодом саме Київ став центром великої східнослов'янської держави. У 1903 році археологічна експедиція під час розкопок на старокиївській горі на глибині трьох метрів натрапила на досить цікавий об'єкт язичницьке капище Жертомник. Навколо вчені знайшли черепи і кістки домашніх тварин, залишки попелу та вугілля. Вважають, що це найдавніше капище, відоме на території Києва. Час його виникнення межа 5 6 століть. Найімовірніше, це було капище Бога Рода. Чотири виступи на диску жартовника мали означати, що язичницькі боги захищають киян з усіх чотирьох сторін світу. За свідченням повісті минулих літ близько 862 року північні східнослав'янські племена словен та кривичів не маючи згоди між собою запросили на правління варязьких князів. Приїхало троє братів із племені Арусів Рюрик, Синеус і Трувор. Найстарший Рюрик зі своїм родом сів у ладозі, синеус на білім озері, Трувор в Визбруську, і почали правити словенами кривичами. По смерті Трувора та Синеуса Рюрик приєднав до своїх володінь землі братів і став правити одноосібно, заснувавши нову столицю в Новгороді. Держава Рюрика дістала назву Новгородська Земля. Княжіння Аскольда у 60-ті роки 9 століття, на думку вчених склалася східнослов'янська держава, Київське князівство Аскольда. Його територія обмежувалася Києвом і прилеглими землями полян. У повісті минулих літ літописець, який жив кількома століттями пізніше від згаданих подій, розповідає про спільне князювання в Києві Аскольда і діра. За свідченнями літопису дір і аскольд були варязькими воєводами, які відпросилися у новгородського князя Рюрика в похід до Константинополя, проте залишилися правити в Києві. Зараз учені припускають, що правили вони нарізно і були останніми з роду києвичів, першим княжів дір, а за ним Аскольд. Арабський історик Аль-Масуді, який жив у 10 столітті, зазначав, Перший між слов'янськими королями король Альдір. Він має великі міста, великі, залюднені землі. До столиці його держави приходять мусульманські купці з різним крамом. Про князювання Діра більше достовірних відомостей немає. Що ж до Аскольда, то про нього збереглися свідчення в тогочасних візантійських та арабських джерелах. Зокрема, відомо, що він прийняв титул. Кагана, наслідуючи володарів могутній Хозарії. Саме з Аскольдом пов'язують засвідчений джерелами морський похід проти Візентії близько 860 року. На 200 човнах вояки Аскольди вийшли до затоки Золотий ріг води якої омивали царгород Константинополь. Слов'янське військо пограбувало і спустошило передмістя візантійської столиці, а сам Константинополь тиждень тримало в облозі. Імператор мусив укласти угоду з київським князем. Це стало фактом визнання Київського князівства як держави. Джерела свідчать і про пізніші походи князя Оскольда на Візантію, проте вони не були такими успішними. Із походом 866 року на Візантію історики пов'язують першу спробу князя запровадити християнство. Щоправда, тоді поширити християнство в Київському князівстві не вдалося. Проте князя почала визрівати змова. Нині важко відновити ланцюжок подій, що призвели до усунення скольда від влади. За свідченням літописця, змовники сподівалися на підтримку варязького князя Рюрика. Проте 879 року Рюрик помер, і заколотники звернулися до Рюрикового родича Олега. Він опікувався малолітнім сином князя Рюрика Ігорем і мав повноваження правити від імені княжича. Саме Олег 882 року здійснив похід на Київ. Повість минулих літ пов'язує з походом Аскольда 866 року яскраву легенду численне військо київського князя з моря та суші оточило Константинополь. Ромеї з жахом чекали штурму. Імператор Михаїл III почав переговори з Аскольдом. Проте втручання Божого промислу врятувало столицю Візантії від погрому. Після молитов патріарх Фотій опустив ікону Божої Матері в море. Одразу здійнялася буря, яка потопила кораблі Русичів. Унаслідок такого чуда Божої матері князь Аскольд та частина руського війська, вражені силою та величу християнського бога, вирядили в Константинополь послів. З імперією уклали мирну угоду і попросили про хрещення. Становлення Русі України за князювання Олега від 882 року княжити в Києві почав Олег із роду Рюрика. Саме з його правлінням пов'язують утвердження в Русі Україні дінастії Рюриковичів. За свідченням літописця Олег княжив у Києві 30 років, виявивши хист мудрого володаря і талановитого полководця. Олегові, як новгородському князю, підкорялися племінні союзи словен і кривичів, а також неслов'янські народи, зокрема меря, весь та Чуть. Здобувши Київ силою, Олег наразився на спротив сусідніх княжінь. Літописець розповідає, що князеві довелося воювати проти деревлян і сивіран, які не бажали визнавати його владу. 885 року. Олег приєднав землі Радимичів. Згодом пішов у похід проти уличів і тиверців, з якими домовився про спільні воєнні походи. Крім того, Олег досяг із вар'язькими воєводами домовленостей, за якими упродовж тривалого часу київські князі залучали до себе на службу варязькі дружини. Протягом перших 15 років князювання Олег уникав збройних сутичок із Візантією. Нині достеменно невідомо, чому саме виник конфлікт Києва і Константинополя. Ймовірно, напад руського війська стався через порушення Візантією умов договору за скольдом. Імперія перестала платити щорічну данину на користь Русі. Візантія на початку X століття переживала непрості часи через посилення тиску арабів, а також унаслідок внутрішніх негараздів у державі. Князь Олег вдало цим скористався. Зібравши велику армію і добре підготувавшись, він здійснив два успішні походи на Константинополь за свідченням літопису у 907 та 911 роках. Величезна цінність для істориків має наведений у повісті минулих літ текст договору, укладеного між русичами та візантійцями після другого олегового походу. Угода 911 року передбачала сплату греками данини на користь Русі, безмитну торгівлю надання пільгових умов руським купцям у Константинополі. Угода стала свідченням міжнародного визнання руської держави. Арабські джерела свідчать, що після гучних перемог над Візантією Олег здійснив кілька походів проти арабського халіфату. Під час одного з них у 912 році, ймовірно, князь загинув. Походження назви Русь. Першу державу на наших теренах чужинці знали під назвою Русь. Найдавнішу писемну згадку зафіксовано близько 839 року у франкській хрониці єпіскопа Пруденція, Бертинські Анали. У ній згадано про росів у складі посольства візантійського імператора до двору імператора Франків. Приблизно тоді ж з'явилася згадка про Русь в арабських джерелах. Поняття Русь і Руська земля літописець уживав щодо Київщини, Переясливщини і Чернігівщини, коли кордони держави розширилися і до неї увійшли всі східнослов'янські племена. Термін Руська земля поширився на території від Чорного до Білого моря. Від літописної назви держави із центром у Києві Руська земля, учені історики утворили книжну назву Русь Україна. Першим цю назву використав наприкінці XIX-го, у першій половині ХХ століття український історик Грушевський у праці історія України Русі. Обидві назви нині є загально вживаними. Учені висловлюють різні припущення щодо походження цієї назви. Тож розглянемо найвідоміші теорії походження назви Русь. Теорії походження назви Русь. Східнослов'янська теорія. Дослідники звертають увагу на співзвучність назви Русь з назвами річок Рось. Найбільше після Дніпра, що протікала землями полян, Росава, Роставиця. Тож популярною серед учених є думка, що поляни перебрали на себе ім'я одного з племен, що проживало уздовж річки Рось. Згодом русами стали іменувати всіх мешканців, утвореної за участю полян Київської держави. Нормандська теорія чимало дослідників вважають, що слово Русь скандинавського походження. Його принесли на наші землі скандинави-варяги. У Західній Європі їх називали норманами. Це припущення ґрунтується на розповідях літописця про воїнів з півночі русів-варягів, які, захопивши владу в Києві, утвердилися в місті і дали свою назву місцевій людності і території, на якій володарювали. Крім свідчень літописця, прихильники скандинавського походження назви Русь спираються на іноземні джерела, жодне з яких не згадує слов'янського племені русів, хоча назви, наприклад, деревлян чи сіверян, вони засвідчують. Скандинавське походження етноніма русь обстоює і чимало мовознавців. Існують і інші теорії походження назви Русь, наприклад, від праслов'янського Руть рус що означає світлий Русявий. Саме русявими і синьооками були слов'яни, за свідченнями візантійських і арабських середньовічних джерел. Інші вчені схильні виводити назви Русь від імення, яким позначали скандинавів фіни. Утім, такі теорії не набули значного поширення.